8 січня у Житомирі попрощались із військовослужбовцем Ігорем Голяченком. За упокій душі воїна у Свято-Михайлівському соборі молились рідні, друзі, побратими. Ігор Віталійович народився у селі Зубринка Володар-Волинського району, нині це Хорошинська ОТГ, у 1978 році. Успішно закінчивши місцеву школу, він став до лав Збройних сил України, як строковик. Після закінчення служби він вступає і успішно закінчує міжрегіональну академію управління персоналом за фахом менеджмент. З перших днів повномасштабної війни Ігор Голяченко захищав кордони України. 1 січня 2024 року під Мар'їнкою на Донеччині під час виконання бойового завдання Ігор Голяченко загинув. Ми виконували бойове завдання, їхали на бойове завдання, почався артобстріл. Було пряме попадання в автомобіль, в якому знаходились наших 5 побратимів. З нас було 8, повернулися мички в 3. Ігор Прокопчук, бойовий побратим Ігора Голяченка, розповів, що воювали разом із самого початку повномасштабної війни. Ми були як брати, недаром нас називають побратимами. Він був головним сержантом реактивної батареї. Він організовував всю роботу батареї практично, бо на його плечах лежала дуже величезна відповідальність. Імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано до кінця служив ваш чоловік. Була розмова, що вже довго йде війна, вже потомилися всі хлопці, все. Всі кажуть, що хтось буде вже там якось увольнятися, то постане здоров'я, хтось там ще якось. А до нього ми зверталися, а ти, Ігорьок, як? А він сказав, я буду воювати до перемоги. За період служби у Збройних силах України Ігор Голяченко відзначений державними та відомчими нагородами, грамотами і подяками від Міністерства оборони, від командування Збройних сил України. Поховали Ігоря Голяченка на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишились батьки, дружина, 2 сина.